За прикладами, до чого приводять подобне порушення правил дорожнього руху, далеко ходити немає необхідності. Напередодні на 7 кілометрі автодороги Р4 Баранові-Челяховичі відбулося сутикнення автомобіля в марок Mazda і Audi. 40-годовий водитель опошній виїхав на полосу зустрічного руху, де і відбулася аварія. От Audi не залишилося амаль нічого. Супрацовники МНС вимушені були розрізати легковушку, каб визволити з її водителя. Сам винуватий у цій аварії трапив у тяжкім стані у Барановицьку городську лікарню. Виїзд на полосу встречного движения является самым грубейшим нарушением правил дорожного движения. Это обусловлено тем, что участник дорожного движения, который выехал на полосу встречного движения, ставит не только свою жизнь и жизнь пассажиров под угрозу, но и других участников дорожного движения. Профілактичної акції з метою виявлення порушальників різних пунктів правил дорожнього руху супрацовниками ДАІ проводяться регулярно. Тут використовуються і спеціальні автомобілі громадянського виконання, обсталяване спеціальною реєструючою апаратурою. Нельга сказати, що порушення вельми много, але їх хапає. Правда, коли узникають снейкі спрешні питання, супрацовники ДАІ ніколи не імкнуться обов'язково покарати водителя. Так було і у час проведення рейду. Один з удельників дорожного руху доказав, що дорожні умови і установка дорожного знака не дозволили йому виконати правила дорожнього руху. Покарання за гребування і порушення цього пункту правил дорожнього руху доволі сурове. Адміністративна відповідальність за виїзд на полосу встречного движения від 2 до 10 базових величин либо з лишенням права управління транспортними средствами. Юрій Петлюр, Олександр Воронін, телерадіокомпанія «Брест».